завжди геніальна. Шедевр. Але це жах. Це просто якийсь цирк. А це є цирк. Так, це поганий, пошлий, вульгарний цирк. Поганий? А чому поганий? Гречка, гроші – це хіба погано, скажи? А зараз там з'явиться дитячий майданчик, і діти почнуть радіти. А потім на арену вийде каток, і будуть класти асфальт. Оце і є щастя. 28 років – одне те й саме. Потрібна нова програма. Це соромно вже. Це просто соромно. А людям подобається.